Першою валізу випускника отримує 15-річна тернополянка Тетяна Шутак. Дівчина розповідає, з 1 вересня навчатиметься в училищі на Кравчиню-Закрійницю. Я цю валізу візьму в гуртожиток, там, де я буду проживати, і ця валіза з цими всіма речами допоможе мені на перший час там щось приготувати. Це дуже хороша так справа, якби я мала можливість, я би теж допомагала чимось, якби мала можливість, то я би теж брала в цьому участь, бо мені таких дітей, таких як я, і таких як не я, і ті, що не мають батьків, можливо, то мені дуже їх шкода, бо перевірено на мені. Олександр Чубко складає посуд до валізи. Хлопець каже, її візьме з собою до Збаража. Там навчатиметься у військовому коледжі. Я житиму в гуртожитку, і більшість цих речей мені дуже пригодяться. Координаторка проєктів благодійного фонду Ірина Абрамець розповідає, акцію «Валіза підтримки випускника» у Тернополі організовують 8 років поспіль. Цьогоріч до збору коштів та речей долучилися 35 людей. Ми зібрали для 15 випускників, це 65 550 гривень. Половина з них це була коштами, а половина з них це речами. І разом загальна сума на одну дитину це вартує 4350 гривень саме на валізу підтримки випускнику. Леся Продоус, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль.